приміщенні Смілянського міського будинку культури відбулася зустріч із українською письменницею Тетяною Цой. Власне, організаторами такого заходу виступив Смілянський культурний простір та столичне книжкове видавництво «Білка». У Смілі пані Тетяна презентувала свою дилогію «Мені байдуже, що люди скажуть». Зізнається, що перша книга «Побачила світ» підштовхували позитивні відгуки колег по роботі та знаного літератора. Пишу я давно. Справа в тім, що робота моя пов'язана все життя з творчістю, але творчість в мене більше така ділова, тому що я складаю документи, я пишу різні бізнес-процеси. Так от я в групі компанії «Поптрут» працюю начальником відділу діловодства. І от тому моя робота постійно така, от я складаю документи. Але документи документами. А в нас є стрічка новин, в якій я є випускаючим редактором і коректором. Тобто я читаю ту стрічку новин, яка розходиться на всю групу компанії «Фокструт» на приблизно десь 6-7 тисяч людей. І от в цю стрічку новин я дописую оповідання. Раніше я займалася ще паралельно, довгий час працювала перекладачем з російської на українську мову різної літератури, технічної, юридичної, художньої, книг. Тому творчість зі мною постійно є все життя. І коли я в стрічці новин почала друкувати уривки з цієї майбутньої книги, є можливість зворотного зв'язку. Тобто, коли почали запитувати читачі, а що там буде далі, і коли сказали, що класна книжка, не книжка, а оповідання, було б добре видати книгу, ну, отак воно і почалося, що я написала рукопис і видала першу частину. Називається «Мені байдуже, що люди скажуть». І, можливо, я б навіть її не видавала б, скоріш за все, тому що, ну, я, як кожен автор, ну, можливо, вона не така варта там чи ще щось. Але коли її прочитав рукопис професор української мови Володимир Володимиров, професор, доктор філологічних наук, співзасновник Академії української преси, член Академії наук Вищої школи України, коли він прочитав рукопис, він сказав, що цю книгу обов'язково потрібно видавати, тому що вона написана гарною українською мовою. Це перше, сюжет йому теж сподобався, і він рекомендував би її для дуже широкого кола читачів, починаючи від підлітків, там 16 років і далі вже. Перший роман «Мені байдуже, що люди скажуть» вийшов друком у видавництві «Білка». «Мені байдуже, що люди скажуть» випливає з самого тексту цієї книги, тому що ця книга розповідає про життя української родини в досить такий великий відрізок часу, починаючи від 1900-го і закінчуючи 80-ми. Раніше в Радянському Союзі в основному жінки та чоловіки досить були поставлені такі рамки, що, як правило, зважали на чиїсь думки. А що люди скажуть? Особливо в селах. Особливо в селах, маленьких містечках, то, де всі один одного знають, треба було поводитися в певних рамках, серед, з яких не можна було виходити, бо це було суспільством чітко регламентовано, поведінка така. Вона повинна була бути правильна. Але життя ж у всіх по-різному складається. І якраз саме в цій книжці розказується про те, що людина, якщо вона нікому не заважає своєю поведінкою, то вона має право на своє життя. І не те, що там люди скажуть, тому що люди поговорять і забудуться. А життя мусить складатися так, щоб було, щоб кожен був щасливий. Ну, це якщо коротко. А робоча назва цієї книги була, спочатку називалася «Клепачі». Чому «Клепачі»? Тому що я в цьому селі народилася. І якраз основні герої цієї книги живуть в Клепачах. І там відбуваються абсолютно всі
перипетії, які покладені в основу цієї книги. Можу сказати зразу наперед, можливо, буде таке запитання, на 80% це реальна книга, реальна, скажімо так, ну не автобіографічна, бо це не я основний герой, але це, ці герої реальні і ця історія абсолютно реальна. Тобто таке було насправді. Напевно, що і місцеві жителі читали, як, би, як вони відреагували, от, там, на себе переводили, там, і казалося, я, чи це не я, чи це щось там, чи потім ображалися. Що вони сказали потім? Да. Ображалися, да. Було таке, так, я зараз скажу. Коли я видавала цю книгу, я, звісно, це прототипи, звісно, там є. Більша половина прототипів вже померли, і це є моя родина, тобто це моя мати, це моя баба, тобто образити когось там з села я фізично не могла, тому що я до них стосунків таких в книзі немає. Але є такі, хоча і змінені прізвища, але є такі ситуації, які десь з дитинства вони бралися, і і кожен з сільських мешканців, хто читав ту книгу, вони намагалися цю ситуацію на себе натягнути. Там. А того звати не Сережа, а того сам, то було таке, але його звати там Василь. А ти там написала, що ну, то було дуже цікаво. Перший роман сподобався читачу. Далі з-під пера Тетяни Цой вийшла друга частина дилогії «Мені байдуже, що люди скажуть сестри». Буде ще й третя книга. Всі вони про реальне життя, підкреслює авторка. Останнім часом, скажімо, останніх, так, можливо, 5 років, навіть більше 7, у суспільстві постійно мусується думка, вкидується з ворожої країни думка така, що колись в Радянському Союзі було дуже добре жити. Так, як жили в Радянському Союзі, ніколи ніде не жили. Було дуже класно. І особливо мене дивує те, що мені розповідають молоді люди, яким по 25-30 років, які жодного дня не жили в Радянському Союзі, але вони розповідають, як там було добре. Так от я жила в Радянському Союзі, в мене з пам'яті все нормально. І при чому, що я жила в достатньо, скажімо так, в інтелігентній сім'ї, в мене мама вчителька, тато, як я вже казала, головний агроном, голова колгоспу, тобто не найбідніші і не найгірші верстви населення, але це була, скажімо так, тюрма. Тому я вважаю, що от моя мета показати молодому поколінню, нагадати тому поколінню, який вже трошки призабулося і тільки згадує молодість, як там було добре. А були ми всі молоді, то було нам добре. Щоб не було повторювання того, як країна жила раніше. Там немає таких, в книжці немає такого от якогось, оце було погано, оце було добре, там немає такого. Там є суха констатація фактів, вже кожен собі добере сам. Чи воно йому подобається, чи воно йому не подобається. Чи принаймні, там нема неправди. От. І я вважаю, от моя така мета – донести до наступних поколінь правду про те, як жили люди в ті періоди, в той період, в основному, 70 років Радянського Союзу. Це перша і друга частина книги. Тому що в мене буде третя частина, я пишу, це буде трилогія, і вона буде завершувати цикл столітній життя української родини. Під час діалогу з учасниками зустрічі пані Тетяна відповідала на безліч запитань. Зокрема, й зізналась, що їй дає натхнення для творчості. Часто запитують, який в тебе стимул писати, і якщо ти, от, ти, чи ти читаєш, чекаєш музу, чи ти там, от коли тобі там захочеться писати. В мене такого поняття, як натхнення, немає. Тому що написати твір – це робота, і робота досить складна. Тому що, щоб написати хоча б одну сторінку тексту, потрібно дуже багато вивчити матеріалів. Навіть одне речення, яке пишеш в книжці, потребує ґрунтовного дослідження. Чому? Тому що в мене книжки засновані на реальних подіях,
на реальних фактах і написати там якусь там, ну от там поїзд їхав з Славути в Харків там 20 годин. Я не можу такого написати, я не знаю. А в 50-х роках взагалі ходили туди поїзди, а може туди не було прямого поїзда, а може треба було їхати там до якоїсь станції і пересадку робити, а мені це треба перевірити. А це всього одне речення. І для того, щоб написати це речення, треба як мінімум десь півгодини добре пошаритися в інтернеті. Натхнення, воно полягає в тому, що той, хто, я так вважаю, той, хто може написати, той, хто вміє писати, кому є що сказати людям, він і має від цього натхнення, що він може донести людям те, що він би хотів. Зустріч хоч і була небагаточисельна, та відбувалась у теплій, дружній атмосфері. Говорили про творчість не тільки, адже і в книгах письменниці багато життєвих реалій. Та й із життя відкидає багато тем для творчості. Такі живі спілкування з читачами, підкреслила Тетяна Цой, для неї дуже цінні, адже дуже любить спілкуватися з людьми очі в очі.